За 100 годин до Нового року Славутич знову у скорботі. У запеклих боях під Бахмутом загинув Усик Володимир Михайлович. Випускник другої школи працював оператором на підприємстві «Політара». У вересні добровольцем пішов захищати рідну землю. Помилуй, спасе, бо він благий і чоловіку любець.
кожного разу, коли ми бачимо у соціальних мережах чи по інших відомостях і можливостях, яких маємо, коли дізнаємося про смерть наших воїнів, смерть тих, хто ще донедавна ходив тими самими вулицями нашого Славутича, чи до магазинів, чи до храму, чи до інших якихось спільнот. Ми дуже часто кажемо, що знову когось вбили. Знову везуть 200-го до нашого міста. Раніше, напевно, було б казати, що знову біль і страждання прийшло до нашого міста, до нашої спільноти. І сьогодні, прощаючись з воїном Володимиром, який осягнув оці заповіді пошани до своєї землі, до своїх рідних, а також заповідь любові до ближніх. Ми сьогодні вдивляємося в це молоде тіло, цього молодого чоловіка, якого ще, здавалося, все попереду. Створення сім'ї, дарування життя дітям, опіка над рідними, коли вони зістарі. І сьогодні, відкриваючи сторінки Святого Письма, а також поряд з ними ми гортаємо сторінки історії і становлення державності нашої землі. Бачимо, як оця державність, ця незалежність дається нам наскільки важко і наскільки складно. Володимир не міг по-іншому. І пішов захищати свою землю. Пішов захищати кожного із нас. Він не ховався десь в багажниках автомобілів, щоб виїхати за кордон. Він не приписував собі якісь хвороби чи інвалідності. На жаль, деколи буває. Але він взяв до рук зброю і пішов захищати. Захищати своїх рідних, захищати своє місто, захищати свою землю. І цей великий подвиг, який він зробив, свідчення цього подвигу, сьогодні повинно зрушувати і сокрушувати наші серця. Але сьогодні він приєднався до того особливого воїнства, воїнства небесного. Прощається з братом та сестрою, прощається з рідними, прощається з друзями, однокласниками, вчителями, сусідами, прощається з тим, з ким працював, з ким ходив по нашому місту, на вулицях нашого міста. Прощається з своїми воїнами, побратимами, з якими боронив до кінця свого життя нашу землю. Хай милосердний Господь упокоїть душу спочилого раба Божого воїна Володимира. На місці світлому, на місці квітучому, на місці спокою, на місці, де немає болі, де немає печалі, де немає зітхання, де немає страждання, де немає війни, але життя вічне і життя безконечне. Велика жалоба, велика біль, велика печаль прийшла в ваше місто. Дякую за те, сьогодні бачення становище, за те, що ви сказали. Бо справді мамувати цей дім для мами, яка ховає свого сина, немає жодних слів. Жодних дій немає. Це просто неможливо. Смерть від моєї дитини. До ворога і окупанта, який так прийшов на нашу землю і на нашій землі знищує наших воїнів. Найкращих синів України. І так, це дуже дорога ціна за нашу незалежність, яку сьогодні кожен з нас
вклади за те, щоб наша країна, наша земля була вільна. І найголовніше, що ми маємо усвідомити, що ми маємо бути гідними цієї ціни. Триває страшна війна, який ворог хоче знищити нас. Просто знищити. Навіть не захопити землю, а знищити Україну як державу, як суспільство взагалі. І справді сьогодні Бахмут – це символ незламності. Багатомісячний символ незламності, де, здається, ворог готовий покласти всіх, хто вони сьогодні є. І для них це лише цифри. А для нас це кожне життя. Рідної людини, рідної дитини, словотичани, українці. Сьогодні сумує не лише Сторіч. Сьогодні сумує вся наша держава і весь цивілізований світ. Бо кожна смерть воїна, мирної людини, дитини – це невиправна втрата для суспільства. Так, ми маємо бути гідними, маємо бути свідомими і об'єднаними. Бо мусимо вистояти. І точно перемогти. Бо це єдиний шлях, який дарує нам свободу, який дарує нам можливість любові до Господа. Ми маємо бути єдиними і терпіти, і не втомлюватися. Бо хлопці на фронті не втомлюються. Вони захищають нас, щоб ми тут, в наших містах, в наших селах, могли працювати. Щоб діти могли навчатися, бути в дитячих садочках. Бо це наша земля, це наша країна. Тому ми маємо бути єдиними і не зупинятися. І допомагати хто чим може. Кожен там, де він знаходиться. Для того, щоб ця перемога була якомога швидше, а загиблих було якомога менше. Зберігати в пам'ять кожного здоров'я. Кожен, хто загинув на цій війні, він жертвує. Він захищав рідну землю, на яку прийшов ворог. Своїм чоботом, захоплюючи метр за метр. Але так само метр за метром ми її звільнимо і зробимо щасливими. Ми маємо зберегти в пам'ять всіх наших загиблих. Якомога більше підтримати рідних і близьких, бо для них це найбільша втрата. Бо це не повернеться ніколи. Вічна пам'ять, вічна слава нашому Богу. Слава Богу.